16 травня 1174-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереградська. Вітаю. В Україні заблокують доступ до Яндексу, ВКонтакті і Однокласників. Президент України Петро Порошенко підписав указ про нові санкції проти Росії, які передбачають, зокрема, блокування доступу до цих соцмереж. Текст указу опублікований на офіційному сайті глави держави. Сьогодні Верховна Рада України планує розглянути питання про дострокове припинення повноважень народного депутата Андрія Артеменка. До цього його виключили з фракції Радикальної партії за ініціативу передати Крим в оренду Росії. Потім президент призупинив його громадянство через те, що у Артеменка є паспорт іншої країни. Крім цього, депутати хочуть змінити адмінкодекс і заборонити георгіївську стрічку. Під Радою вже відбулася страта НАБУ. Члени громадської організації «Центр протидії корупції» встановили шибеницю для НАБУ. Вона символізує чергові спроби депутатів вбити незалежне слідство новоствореного антикорупційного органу. Проект закону, який зараз на розгляді в Раді, забороняє детективам НАБУ розслідувати корупційні злочини високопосадовців, якщо раніше за тими ж обставинами інші правоохоронці закрили справи. Про те, як це відбувалося, дивіться о 17-й годині. Приречені на довічне. Такий перформанс відбувся під стінами Верховної Ради. Його влаштували родичі засуджених до пожиттєвого позбавлення волі і правозахисники. Вони вважають, що в Україні лише до довічного ув'язнення незаконно засуджено близько 100 осіб. Подробиці акції дивіться у вечірніх випусках новин. Руслан Зайтулаєв знову почав голодування. Про це повідомив на своїй сторінці в Фейсбук його адвокат Еміль Курбедінов. Зараз Руслан знаходиться у ростовському СІЗО. Фігурант севастопольської справи Хізбут Тахрір Руслан протестує проти вироку і репресій кримських татар. У вересні минулого року кримчанина Зайтулаєва Північно-Кавказький військовий суд Росії засудив на 7 років за звинуваченням в організації осередку Хізбут Тахрір. На початку квітня Зайтулаєв оголосив перше сухе голодування. Він вимагав припинити кримінальне переслідування кримських татар за статтями тероризм і екстремізм. Також допустити до нього в СІЗО представників МЗС України і звільнити інших фігурантів севастопольської справи Хізбут Тахрір. На 22-й день через загрозу життя Руслана переконали голодування припинити. Як повідомив його адвокат, представників консульства України до Руслана під різними надуманими приводами досі не пускають. Сьогодні виповнюється 3 роки з дня арешту в Криму Олександра Кольченко. До цієї дати Комітет солідарності з кримськими заручниками запустив флешмоб в його підтримку. Там закликали усіх намалювати свого кота для нього. На думку авторів флешмобу, чорна кішка – символ анархістів і свободи. А сам Олександр вважає себе анархістом і антифашистом. 25 серпня 2015 року Північно-Кавказький військовий суд Ростова засудив Олександра Кольченко до 10 років позбавлення волі. Росія нарощує військовий потенціал у анексованому Криму, готуючись до наступу. Про це йдеться у відеосюжеті, опублікованому Державною прикордонною службою України. Прикордонники заявляють про те, що агресор наростив військовий потенціал півострова, постійно влаштовує провокації і веде активну розвідку. Мілітаризація Криму загрожує не тільки Україні, але і всім країнам Чорноморського регіону, заявляють в прикордонній службі країни. Як стверджують експерти, характер озброєння на півострові говорить про те, що держава-агресор готується аж ніяк не до оборони, а до подальшого наступу. Уздовж адмінмежі прикордонники постійно фіксують моніторингові польоти вертольотів мілісів та активні пересування катерів берегової охорони акваторією Чорного моря. Також варто додати, що з березня російські війська знову відновили використання аеростата «Рись». В околицях турецького міста Адана в селищі Чекалдере пройшов 13-й щорічний кримсько-татарський Тепреш. На весняне свято врожаю з'їхалися кримські татари з довколишніх сіл і міст. Пісні, танці, ігри на свіжому повітрі і, звичайно, чебуреки. Кримські татари з Туреччини відзначили Тепреш, так називають в діаспорі Хидерлес. Amacımız, misyonumuz
Наша мета – розвивати тут кримсько-татарську культуру, звичаї, історію. Ми хочемо, щоб кримські татари знайомились між собою. На подібних заходах кримські татари збираються, знайомляться, налагоджують спілкування. Культура кримських татар в Адані піддалася найбільшої асиміляції в порівнянні з іншими регіонами Туреччини. Кримсько-татарська спільнота цього міста в останні роки активно це намагається виправити, долучає членів діаспори до народної культури і музиці. Для цього на Тепреш запросили кримсько-татарських артистів з Криму та Києва. Ceyhan, Kırım Tatarlarının yurt Джейхан – це місце, де оселилися кримські татари. Звичайно ж важливо, щоб кримські татари підтримували і розвивали свою культуру. Хоч останнім часом багато роз'їжджаються по великих містах, вони повинні ось так збиратися, підтримувати свою культуру і передавати її наступним поколінням. Gelecek nesillere aktarılması lazım. Тепреш, який проходить раз на рік, поки єдине свято, яке збирає разом кримських татар Аданінського регіону. Ім'я Халіл, Владлен Мельников, Роман Спірідонов, Заман, АТР, Туреччина. На цю годину це все. Ефір продовжить програма «Бугунь». Наступний випуск новин з Іскандером Меметовим о 17-й годині. Ранковий Заман дивіться завтра о 7-й ранку. Залишайтеся з АТР.